Стріляють з різного виду озброєння, штурмують ворожі позиції та опановують тактичну медицину. Військовослужбовці тероборони, які нині воюють на Запорізькому напрямку, відпрацьовують дії за стандартами НАТО. Спостерігає кулеметне гніздо на 12 годину приблизно 100 метрів. Задача поставлена – виявити ворога, знайти кількість, вогневе ураження, яке в нього в наявності є, і по можливості знищити. Дрон виявив рух спереді за 200 метрів, дозорна група вже виявила краще. 7 осіб з лівої сторони було, 4 з правої. Групи розібрали в основному по цілях, розбили ворогів і отримали команду на ураження. Давай, заповідаємо. В мене є група тилова, тобто ми підтримуємо хід наших флангів у разі атаки. У разі відступу ми тримаємо вже оборону, щоб дати змогу нашим товаришам відступити. Ну, надіємося, цього не буде. Будемо тільки йти вперед. Одні люди у нас коригують вогонь, аеророзвідкою працюють, інші працюють наземною розвідкою, також є вогнева підтримка, ну і також є і медична. Зразу учиться, ну, моделюється різна ситуація, і відповідно від ситуації і йде навчання. Складності рельєфу і можливості весь час працювати, весь час нові. Ми шукаємо нові якісь виходи, нові якісь рішення. Ну, стандартні, нестандартні. У нас сформований звод швидкого реагування, як ми говоримо, резерв. І ми відпрацьовуємо за стандартами НАТО штурми, а також знищення ДРГ, підходи і так далі. Бо все, що в посібниках, це виглядає одно, а в житті, як бачите, все намного складніше. Всі бійці з Івано-Франківщини, кажуть, боронять Запорізький напрямок понад рік. Батько пішов в перші дні, так і я повагався ще місяць, і через місяць ми з братом теж пішли до батька захищати нашу вітчизну. З цивільного життя? Та практично всього. Практично всього. Радий був перший раз, як поїхав у відпустку душу, до довший час я там сидів, не вилазив з нього. Кажу, навіть унітаз скупу мужську сльозу пустив, як побачив нормальний. Те, що в повсякденному житті ви сприймаєте як належне, то тут воно досить міняється, думка. Я і мій брат, то ми зразу записалися в перші дні війни. Ось. Півтора місяця, так? Півтора місяця ми перебували на підготовці до відправлення. Сім'я, звичайно, підтримує, стараємося. Є дружина, дитина. Вже 17 днів тільки бачили за останній рік. Але нічого, як то кажуть. Тяжко, важко, як казав наш головнокомандувач, але за те не буде соромно ніколи.